На календарі 9 лютого, вівторок. Сонце зійшло о 7 годині 6 хвилин, захід о 17 годині 6 хвилин. Місяць у Водолії та Рибах, йде друга місячна доба. За народним календарем 9 лютого – День Івана Златоуста. Якщо після хуртовин у снігових заметів гребні закруглені, то це обіцяє добрий урожай. Якщо сніг на полях лежить хвилями, рік буде урожайним. У цей день потрібно спостерігати за бурульками. Якщо вони довгі й товсті, то весна буде довга, а літо хороше. А ось якою буде погода 9 лютого, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 9 лютого 2016 року у Миколаєві та області очікується мінлива хмарність, прояснення. Без опадів. Вітер південний 3-6 метрів за секунду. Атмосферний тиск 763 міліметри ртутного стовпчику. Вологість повітря 76%. В Миколаєві нічна температура мінус 3, а в день плюс 4. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі прогнозується 0-3, а в день температурний стовпчик коливатиметься в таких межах – плюс 2, плюс 6. Це був прогноз погоди. Вдалого дня, на все добре!